З нами є на скайп-зв'язку пані Федина, народний депутат України, а також Маруся Звіробій, народний герой України. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Ми почали цю розмову, власне, якраз із ваших скайпів. Сподіваємося, що Тетяна Чорновол також доєднається до нас, тому що ці справи, які є і над вами, і над Тетяною Чорновол, от пані Ірина навіть Фаріон в нашій студії сказала, що вони є свого роду ритуальними, тому що не завжди доказова база відповідає тому, що, що ми бачимо, як ці справи розслідуються. Давайте почнемо з Софії Федини. Слухаю вас. Софія, як ви можете охарактеризувати, от що зараз відбувається? Ви не раз говорили, що доволі цікавим є дії теперішньої влади. Вони йдуть на жінок. Спершу була Звіробій, потім Федина, і ось тепер Чорновол. Що ви про все це думаєте сьогодні? Ну, тут не варто забувати також і про фігурантів справи Шеремета, і Яну Дугар, і пані Юлію Кузьменко, тому що вони так само в цій всій когорті. Ну, але насправді скажу так, що попередніх 5 років наша держава рухалася повільніше, швидше, але в дуже правильному заданому руслі. Ми рухалися до побудови саме української національної держави. І крок за кроком зміцнювалася і армія, зміцнювалися наші міжнародні контакти, формувалася коаліція наших партнерів. Крок за кроком відновлювалася наша економіка. В результаті станом на 19-й рік Україна прийшла опинилася в ситуації, коли ми вже мали і захист нашої книги, нашої пісні, нашої музики, нашої мови, коли курс на Європейський Союз і НАТО були вже закріплені у нашій Конституції. Правда, так сталося, що ми програли інформаційну війну, яка є дуже і дуже важливою. На жаль, програємо її частково і зараз, хоча ми все більше усвідомлюємо те, що відбувається. І через це люди зробили собі постріл в голову, причому багато хто саме з майданівців і наших воїнів зробили собі постріл в голову, обравши те, що обрали. Сьогодні ми маємо реальність, в якій будь-який національний вибір України – сторону українського, будь-який захист своїх прав, будь-яке прагнення будувати правову державу, крок за кроком це все стає злочином. І якщо сьогодні ми будемо мовчати, то тоді нічого і не буде, тоді всіх по одному закриють, включно із тими, про кого говорила попередня доповідачка. До пані Звіробій запитання. З вас, по суті, це все починалося. Яка у вас зараз ситуація? Чи ви відчуваєте, що ці звинувачення є, ну, скажімо так, що вас справді, там, не знаю, хочуть позбавити волі? Чи все-таки це просто інформаційний тиск? Я би сказала, що наміри, на жаль, їхні є дуже і дуже чіткими. І їхню правдивість, їхню цілісність підтверджують і те, що президент персонально на нас з Марусею написав заяви про те, що ми здійснили проти нього злочин, якого він страшно боїться. І те, що він персонально давав свідчення у цій справі. Це означає, що ми маємо помсту маленької людини, яка вважає, що вона є дуже велика і може вершити долі мільйонів українців. Марусю, до вас тепер запитання. Попри те, що є кримінальна справа порушена проти вас, зараз запобіжний захід є також, але ви і далі продовжуєте критично висловлюватися, зокрема, про президента України. Чому обираєте таку позицію? Чи є необхідність в тому, щоб принижувати президента України? Я веду себе відповідно тому, як веде себе президент України. Я українка, у мене немає царя в голові і ніколи не буде. І якщо через дії цього президента будуть гинути наші люди, я буду висловлюватись так само, як я висловлювалась по відношенню до Порошенка в тому числі, коли його дії не відповідали тим, яким я бачила дії Верховного Головнокомандувача. Але щоб ми так відступали по всім позиціям проукраїнським, це просто нам при найгірших розкладах минулої влади не могло навіть вважатися взагалі можливим такий масштабний відступ, такий наглий поворот проти людей, які захищають країну. Такий наглий поворот проти власної армії, проти Збройних сил. Мене настільки це обурює, настільки я і відповідно висловлююсь. Мені трошки легше, тому що я не народний депутат і нікому нічого не винна. Я просто маю право, яке сама собі надаю по тій причині, що мені вистачило сміливості стати в оборону країни, на відміну від того хамла, в якого не вистачило сміливості, яку вистачило наглості уникати військкомату 4 рази за війну. Тому я взагалі не вважаю цю дрібну зелену потвору президентом, я не вважаю його українцем, я не вважаю, що він взагалі має право перебувати в Україні після того, що він дозволяв собі в інформаційному полі по відношенню до майданівців, ще будучи в 95-му кварталі, і по відношенню до цієї держави. І я буду говорити те, що думаю. І я хочу просто всім нагадати ще один раз, що ви маєте таке право. І хочу доукомплектувати слова Софії з приводу того, що всі мовчать. В мене є серйозні претензії навіть не до Зеленського. Зеленським все зрозуміло, це потвора просто. Це дрібна, мстива потвора, яка працює на олігархат і сидить у них на зарплаті. Там нема що обговорювати. Але от в нас в студії майже всі нардепи, колишні або теперішні, вас слухають нардепи. Я хочу сказати, що означає мовчання. Ви помітили, що... Добрий день. Алло. Алло. Так, але він вийшов з машини. Так, ми вас чуємо. Ви помітили, що позови йдуть тільки в бік захисників, в бік волонтерів, в бік ветеранів. Я не розумію, чому жодна партія масштабно не подає запити і заяви в бік регіоналів, в бік ОПЗЖ, в бік Зеленських, в бік Бужанських. Ви взагалі навіщо потрібні? Я вам кажу як людина, яка не є ні в якій партії, і мені просто не зрозуміло, може в тих партіях вже немає сенсу, тому що... Коли ж ви треба, як не в такій ситуації, коли знищують захисників, і ви маєте масштабно рубитись проти них? Де та жінка з косою? Я не бачу, вроді серйозна партія, серйозний електорат має. Де позови від Тимошенко? Де позови від Вакарчука, з якого після тим відтягнув просто голоси і онімів його голос? Чому партії не подають масштабно суди? Це саме зараз і є оте слово, яке треба сказати. Давайте поговоримо з пані Тетяною. Домашній арешт. 2 місяці. Так, 2 місяці. Ну, насправді, особисто я не чекав, що настільки все буде одразу під домашній арешт, але тим не менше. Ви, що у вас зараз в голові, насправді, коли отак завершилася? Ну, насправді, дуже стрімкою справа. Ну, вона ще не завершилася, але тим не менше вже є перше обмеження для вас. Ну, вона насправді тільки почалася. Але я, чесно кажучи, такого обмеження не чекала. Я чекала взяття під варту. Я знала про цю справу десь близько місяця, і, в принципі, у мене був цілий місяць до цього підготуватися. І те, що зараз відбулося, для мене, навпаки, дуже дивно. Я вважаю, це свідчить про повне зруйнування, скажімо так, репресивної вертикалі в нинішній владі. Тому що ця вертикаль вибудовувалася Портновим, йшла через Портнова, Богдана, далі було ДБР, ГПУ. Після того, як був знятий Богдан, очевидно, щось пішло не так, зв'язки порушилися, і тому і виникла така цікава ситуація, що людину, яку звинувачують в навмисному вбивстві і ще в 7 злочинах з дуже великими строками покарання, зараз дали тільки домашній арешт. Ну, ж ви розумієте, що якби взяли під варту, суспільний резонанс, він і так дуже серйозним є на даному мить. Це ви зараз так говорите. А коли 28 січня на прес-конференції Бабікова мені спецназ ДБР зламав ногу, по суті, в прямому ефірі, і не було жодної реакції, я вважала, що і зараз реакції не буде. Для мене це також було таке відкриття дуже приємне. А ця інформація про те, що Бабіков може очолити ДБР, так як там змінюються зараз керівники, він один з заступників, як ви це оцінюєте і що це може означати для цієї структури? Бабіков, по суті, вже керує ДБР. Окрім того, по суті, він вже керує і Генпрокуратурою, тому що все-таки Венедіктова – це такий слабкий функціонер. А Бабіков, він з обойми пшонки, він ріс як прокурор в Кіровограді, а я думаю, ну, тут вже прозвучало, всі свої, можливо, ви згадаєте, вибори Ющенка, 100-й округ Кіровоград, і що там творили силові структури. Тобто він якраз виріс от на цьому 100-му округу Кіровограді. Та? Тобто такий матьорий функціонер, далі Харків, далі він саджав Авакова. І відповідно зараз фактично і тримає він ці дві структури в руках. Раніше у нас, до речі, було ДБР і ГПУ разом, а тепер фактично завдяки Бабікову вони також знову разом. Тому тут ситуація така. Але я б тут ще згадала ще одне таке цікаве прізвище. Це прізвище Татаров. Я так вважаю, що зараз цю справу по Майдану по мені фальсифікував Татаров, тому що це дуже цікава особистість. Зараз він з'являється тільки в таких, скажімо, ходять чутки, що він очолить. То стане першим заступником генпрокурора, то його пророчать на одного з керівників Офісу президента Зеленського, причому на контроль саме силових структур, ДБР, ГПУ і так далі. Цей Татаров дуже цікава особистість, тому що в часи Майдану він був заступником керівника головного слідчого управління МВС. І саме він порушував і розслідував всі справи проти майданівців. Тобто справу по мені 18 лютого насправді ще в свій час розслідував цей самий Татаров. Тому і зараз він це робить, але поки що робить не публічно. І що ще цікаво, щоб ви розуміли, цей Татаров останній рік, 19-й рік, працював адвокатом Портнова. Тому, в принципі, система у них то є. І ця система і намагалася мене посадити, але на якомусь етапі вона зламалась. Одне уточнення. Ви багато прізвищ назвали, і одне також важливе, на наш погляд, це прізвище Аваков. Це людина, яка є, можна сказати, в команді президента, але тим не менше, коли почалися ці справи проти вас, він публічно став на ваш бік. Як ви гадаєте, яка роль може бути в цій ситуації міністра внутрішніх справ, і чи може по цій лінії зараз піти розкол? Команді Аваков-Зеленський. Я вважаю, зараз підуть дуже позитивні процеси в Україні. Стосовно мене, дуже велика роль Авакова в тому, що я зараз під домашнім арештом, а не в тюрмі, я вважаю. Тому що, повірте, вони б не робили цього всього тільки для того, щоб залишити мене під домашнім арештом. Я, вибачте, під домашнім арештом вже сиджу більше 2 місяців. Спочатку з поламаною ногою, потім в карантині. Тобто зараз вся країна сидить в карантині. Весь цей цирк бувся не для того, щоб Чорновол залишити під домашнім арештом. І, відповідно, я вам скажу, що, в принципі, ситуація в тому, що я саме тут, а не в тюрмі, це велика заслуга Авакова, але тут є дуже цікавий нюанс. Мені здається, ситуація зі мною зараз стала каталізатором дуже цікавих процесів всередині команди, таких кулуарних процесів, які, в принципі, відголоски яких ми відчуваємо, і далі будемо відчувати все далі і далі. Процеси ці позитивні в чому? Ну, я це порівнюю, знаєте, команду Зеленського з якоюсь такою амебою, у якої немає державної нервової системи. І так вийшло, що поза як ця амебу робилася в пробірці Коломойського Портнова, ну ми всі ці узурпації влади, всі ці дострокові вибори, це ж Портнов все робив. Поза як ця амеба зростала в цій пробірці, у неї з'явився якийсь такий стержень ригівський, антимайданівський, проросійський, який от примушують цю амебу повсти у напрямку Російської Федерації. Ну, тобто займатися фактично капітуляцією України і реваншом. І ці процеси, які зараз почалися зі справою проти мене, дають можливість якраз цій амебі очиститися від цього стержня. Зокрема, по суті, цим і став зараз займатися Аваков. І нарешті ми, в принципі, можемо працювати над тим, щоб стержень цієї амеби став з національно-демократичних сил, з представників національно-демократичних сил, знов-таки з умовної партії супротиву. І це дасть можливість нам без майданів знову повернути Україну на європейський вектор, на національний вектор. Ну, так би мовити, я називаю це умовна партія супротиву. У мене буде одне запитання, Марусю. Сьогодні відбувся обмін полоненими. І як ви оцінюєте цей обмін цих людей, які повернулися до нас? Тому що є інформація про те, що він там не зовсім однозначний, тому що серед цих людей є підозрювані в кримінальних злочинах люди і навіть якісь приближені до бойовиків. Як з точки зору військових сприймають цей обмін? В нас і попередній обмін, не слава Богу, увесь, не увесь по списку. Ми маємо, ми не то, що маємо розуміти, ми розуміємо, що ми граємо проти шалених шулерів просто. І ці шулери будуть мати, як захочуть просто всю владу, яка зараз стоїть. Вже не кажучи про те, що частина з них відкрито працює на Росію, і вони разом просто ці махінації провертають для нашого лохтарата. Я взагалі не відношусь серйозно до питання обміну полоненими по тій причині, що це просто маніпуляції, дуже брудні. Звісно, я хочу, щоб повернулися наші хлопці але я бачу, як це використовується проти держави. І те, що там набирають... Ви бачили відео, як в Криму витягували з будинків кримчан, наприклад? От ти просто дивишся це відео і розумієш. От, набирають людей, зараз збирають нам на обмін. От будуть нам кримчан вимінювати. І це вилка така, коли ти не можеш бути проти обміну, але при цьому ти розумієш, що ворог просто геніально використовує такі вилки, аби знищувати нашу державу. І тут немає ні за, ні проти. Ми не можемо відмовитись від такого обміну через те, що там є бойовики, а вони там є, їх там буде все більше. Тому що якщо ми схавали мінімум, то ми будемо хавати і більше. А хто ж буде протистояти цьому? Протистояти-то нема кому. Ну, от, говорити є кому, а протистояти нема кому. Я би все-таки хотіла... Хто має виходити? Хто має це розрулювати? От хто? Всі між собою от, справді виясняють, хто винний. Ну, добре, ми знайшли винних. Нехай це буде так, хто захоче. Але що ми будемо робити сьогодні? У нас за спинами пересралися вже всі, просто всі. З ким? Як ми будемо воювати? Я стратег, мені треба задача, значить, у нас якщо оборона, у мене є певні ресурси, у мене є люди, і нам треба вибудувати оборону. З чого ми будемо зараз її будувати? Як ми будемо тиснути на ті самі питання по обміну полоненими? Як? Якщо у нас не то, що немає єдності, у нас ворогування досягає просто піку абсурдності. Це неймовірно, як нас загнали в цей кут, але я думаю, що на кожному історичному етапі ми цьому допомагаємо самі, тому що це якийсь дурний менталітет, не вибачати, не бачити країну важливішою за власні принципи, під які інколи не всі підходять. Адже просто згадайте, хто стояв поруч з вами, якщо хто з вас був на війні або на Майдані, хто був поруч. Дуже багато було таких людей, з якими зараз ви навіть розмовляти не будете, тому що ми були єдині, адже ми не знали один одного. А потім пішли роки, ми перезнайомилися, ідеальних людей не було. А то в того характер паршивий, то і щось десь не так, на того наговорили. І купа випливає такої брехні, яка нас повністю розпорошила. І коли зараз нам треба єднатися, прийшли до Маші Бурдун додому з обшуком, до її мами прийшли озброєні з автоматами. Мама сама живе в хаті на дачі, там навіть сусідів немає поряд. І приходять просто чуваки, я не розумію, вам не позорно взагалі в масках і з автоматами до жінок. Чому до жінок? Ви хочете показати, що у вас нічого святого просто немає. Прийдіть мужиків, просто яких-то присуніть, я не знаю, для прилічності, щоб не стидно було потім дітям розказувати. Але вони пресують жінок. Як ми будемо цьому протистояти? З ким? Я з Машою говорила... Навіть у Маші, в нас великий шлях, в Маші є якісь, це ж волонтери, хтось з ким посварився, хтось когось не любить. І це кругом зараз, куди не плюнь. Як ми будемо єднатися? У вас є якийсь план дій? Кожного разу, коли ви пред'являєте претензії про те, що було вчора, да, воно було. Що ми будемо робити сьогодні? От хотілося б плану. І на кого має впасти це? На яких людей? На простих? На тих, що на Майдани ходять? А навіщо нам партії, я стісняюсь спросити в такому випадку?